Усі учасники обласного конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини», з якими ми спілкувалися, одразу згадують, що, скажімо, художнім ремеслом займаються разом з батьками, братами та сестрами, або що навчили їх бабусі й дідусі. Наприклад, майстерно вишивають усі покоління жінок у сім'ї Насті Войстрик. Передає бабуся, мама. Дуже вдячна вчительці Бурдаковій Антоніні Миколаївні. Люблю займатися бісероплетінням, вишиванням, бісером, нитками. Роблю ляльки, оригамі. Те ж саме стосується й образотворчого та виконавського мистецтва. Це картини Світлани Гончарової з Михайла Коцюбинського. Мені подобається малювати. Іноді малюємо разом усією сім'єю. А серед юних співачок – учасниць фестивалю – донька нашої співрозмовниці. Вона вчиться в Замгайській школі, там є гуртки, вона ходить на гурток. А з тим Настів її від бабушки. Бабушка одна співала, і друга співає. Участь бере у нас, буває День села, теж і бабушка співає, і дочка моя теж співає. Цей фестиваль талантів багатодітних родин проводиться в області вже в 13-те. Передбачені номінації «Музика», «Вокал», «Хореографія», «Образотворче і декоративне мистецтво», «Оригінальний жанр». Взагалі в області понад 8600 багатодітних родин. З них кількасот взяли участь у відбіркових етапах фестивалю, а на обласний етап потрапили діти з 60 сімей. Причому не є рідкістю участь однієї дитини одночасно у кількох номінаціях. І завжди, коли приходиш в сім'ю багатодітну, обов'язково діти мають таланти, чи це вони музиканти, чи вони художники. І от дійсно та атмосфера, мабуть, коли вони допомагають один одному, коли старші оберігають менших, дійсно народжуються таланти. Остання моя поїздка, я був у Куруківці, до багатодітної сім'ї, де 5 чоловік, і з них 3 музиканти. При цьому і музиканти, і діти малюють. Тобто дійсно, мабуть, коли люди знають якісь, коли діти допомагають один одному, мабуть, це їх стимулює. Сюди з'їхалися вже переможці районних та міських конкурсів, які проходили на районному рівні. Участь беруть діти з багатодітних та малозабезпечених сімей віком від 9 до 16 років. Призові місця визначаються, але всі учасники вже переможці. По-перше, вони пройшли районні етапи фестивалю, а по-друге, довели, що здатні встигати всюди і досягати успіху у творчій справі.